Утячі продовжують роботу із переселенцями, як ідеться на сайті міської ради, необхідною умовою для надання статусу внутрішньопереміщених осіб є реєстрація у ЦНАПі для всіх, хто вимушено переїхав з інших областей. Максимально стараємося їх проінформувати. Вони звертаються в нашу Утячівську міську раду, до прикладу, для забезпечення житла або допомоги їм. Також їх інформують, що відразу звертатися до нас для реєстрації перебування їхнього. Інформуємо про те, що зобов'язані мати біля себе хоча б якісь документи, які посвідчують особу. Даємо їм довідку для того, щоб вони могли в майбутньому, можливо, скористатися цими документами. Можливо, якась буде допомога, бо надалі від держави ще поки що нічого не відомо. Але реєструємо їхнє місце перебування або зі слів, або з власниками приходять у друзів, у знайомих, у готелях. Максимально стараємося зібрати будь-яку інформацію. Наголошують і на необхідності стати на облік для чоловіків. Чоловіків призовного віку інформуємо про те, що можуть звертатися або до військкомату, або записуватися в тероборону. І стараємося списки всі надавати, передавати про перебування чоловіків призовного віку для ведення відомостей цих всіх. Отримавши довідку у ЦНАПі, переселенці можуть звертатися за допомогою, зокрема із поселенням, отримати консультації сімейного лікаря, харчування та необхідні гуманітарні речі. Інформуємо про те, що можуть звернутися до сімейного лікаря для надання, можливо, якоїсь медичної допомоги або якихось медикаментів. Тут недалеко біля нас розташований у колишньому будинку, в теперішньому будинку юнацької творчості, пункт прийому. Волонтери там збирають гуманітарну допомогу, харчі, медикаменти, будь-які потрібні речі, одяг, взуття і так далі. Інформуємо, що можуть туди звернутися для допомоги, якщо є в цьому потреба. Також у Тячівській міськраді інформують, що за останні кілька днів вони отримали пропозиції по наданню гуманітарної допомоги нашим воїнам та жителям міста від майже усіх міст-побратимів.